І сьогодні Золочівська делегація ранком, якраз коли будуть йти на роботу посольство Росії в Україні, принесли гарбуза Золочівська делегація. Думка прямим текстом в народному слові, то я вам можу сказати всім, що це є, хто депутати районної ради, це є партія регіонів. І ті, які примкнулись, не боюся слова сказати, до тих думок, це є нечари. Деякими я здивований, які відкрито вчора на сесії, позавчора на сесії районної ради, так закликали всі до євроінтеграції, а в народному слові на шпальтах газети підтримують ідею і курс президента про невходження в євроінтеграцію. То я так думаю собі, чи вартують вони на місці бути на тих місцях і вирішувати долю району, розпоряджатися грішми. Я думаю, що ні. На сьогоднішній день не тільки в Золочеві, то, що я вчора говорив, але по цілому районі зв'язку немає. По школах. Тобто, щоб інформувати якраз ту частину суспільства, будемо говорити, культуру, інтелект, науку, що робиться в Золочеві, і як громада має себе поводити. Поповажне товариство, хоч холодно, але дякую всім, що зібралися тут, хто міг. У нас одна ціль, і ми мусимо до неї йти. На сьогоднішній день по приблизних підрахунках більше 6 тисяч людей з Львівщини є в Києві. І кожен день відправляються автобуси. Зрозуміло, що іншого курсу в нас немає. Навіть в такому маленькому районі, як Золочів, ми відчуваємо ті процеси, які нас зближують з Європою. На сьогоднішній день успішно завершується проект Євросоюзу в Глинянській лікарні. Зроблений капітальний ремонт за кошти Євросоюзу. Ми лише співфінансування проводимо. Є по області ряд прикладів, де кошти проонівські використовуються, вірніше проекти проонівські. Тобто ми бачимо вже перші паростки, як треба жити з Європою, хоча, на жаль, того не відбувається. І, на жаль, бракує нам правди. Не висвітлюється правда навіть засобами масової інформації. Те, що робиться за кошти чи місцевих меценатів, чи місцевих інвесторів, це все висвітлюється як ініціатива президента. А чомусь не висвітлюється ініціатива президента, коли на сьогоднішній день дорожні служби не мають пального, не відремонтована техніка, ми не знаємо завтра, яка може бути погода, і буде друга серія минулого року. Оце не є ініціатива президента, не проходять кошти через казначейство. Оце є проблема. Так що мусимо бути єдині, мусимо триматися і вистояти до кінця. Ще додатково хочу повідомити, що завтра о 12-й годині буде живий ланцюг, хто буде мати можливість, просьба долучитися, він буде проведений від кордону, від Шегині до Києва. В 12-й годині по київській трасі. Слава Україні! Шановна громада, от ми знову маємо новий Майдан. Певно, вже третій від 91-го року. На жаль, він є дуже є маленький. І я собі думаю, чи в нас в Золочеві зараз всі на роботі, чи в нас нема людей, які хочуть жити по-європейськи. Тому що ми такі байдужі, очевидно, ми собі дозволяємо, щоб з нами робили те, що з нами зараз роблять. Влади ми української не маємо. Ми маємо велике бажання жити в Євросоюзі, але ми не хочемо про це говорити, думати і щось робити. Ми вимагаємо багато від Європи. Але от я собі знайшла сьогодні таку цитату, послухайте, будь ласка. А що ми дали Європі? Після марних, нескінченних казань, сподівань, ілюзій і утопій, два боксери, футболіст і блазень. От і все, що ми дали Європі. Ми багато сьогодні хочемо від Європи, і Європа дасть, але треба, щоб ми щось робили, і ми щось хотіли, бо ми хочемо жити по-європейськи, а працювати по-радянськи. Так бути не може. І я проїхала всю Європу.
Я бачила, як в Австрії нашому вчителю передерли паспорт поліцаї. Тільки тому, що ми є люди другого сорту. Ми не хочемо більше бути людьми другого сорту. Я бачила в Амстердамі, як йдуть гонорово люди чорні, люди араби, люди монголи, монголоїдної раси. І наші хлопці ховаються під воріття, бо бояться поліції, тому що ми є люди другого сорту. Ми не хочемо бути людьми другого сорту. Нам досить вже бути в тому союзі, де ми були. Ми хочемо жити по-людськи, працювати по-людськи. Я просто вам тільки нагадаю сьогодні цитату Бісмарка. Ви знаєте, хто такий Бісмарк? І ця цитата, певно, вічна, тому що вона сказана дуже давно. Бісмарк, будь-які угоди з Росією варті лише того клаптика паперу, на якому вони підписані. І хто має якісь надії на те, що Росія нам щось дасть, нагадайте собі про Ясловську раду, не давала і не дасть. Нічого за дурно ніхто нікому не дає, тим більше Росія. Ви, очевидно, чули вчора, що вони кажуть, якщо Україна підпише угоду з Євросоюзом, то вони будуть кордони переглядати. Так? Хай нам віддадуть наш Таганрог, хай нам віддадуть Кубань. То наші кордони, то є етнічна Україна. Вони, бачите, будуть проглядати кордони. Тому я вас закликаю всіх. Ми маємо бути мудрими людьми. Ми маємо не зупинятися на Майдані. Ми маємо подумати про своїх дітей, які там лежать сьогодні, стоять у Львові, в Києві, на граніті. Бо дуже буде шкода, якщо цей знову Майдан закінчиться нічим. Хочемо до Європи, маємо право, бо ми є самі Європа. Не забуваємо ніхто, що центр Європи є в Україні. Ми є європейцями, ми маємо жити по-європейськи, хочемо цінності європейські, то ми маємо все зробити. І той Майдан наш, то є тільки уламки Майдану, прикро. Тому я просто прошу вас бути активнішими і думати про те, що Майдан завтра не скінчиться. Ми маємо йти, поки не будемо в Європі. Слава Україні! Дорогі золочів'яни! Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Так сказав Михайло Грушевський. На жаль, він сказав ці слова ще в минулому столітті, ми бачимо, що вони актуальні тепер. Ми переконалися, що знову нами керують ті, кому не потрібна Україна. Але я зараз хотіла би сказати про тих, кому вона дуже потрібна. Це про нашу молодь. Ми з вами є свідками того, що наші мрії про те, щоб в нас була свідома молодь, вже збуваються. У 2004 році це були діти Майдану, які через телевізор дивилися за своїми батьками, вчителями, знайомими, що стояли на Майдані. У 2013 році вони стали ініціаторами Євромайдану. Вони показують нам хороші приклади. По-перше, вони вже є справжніми європейськими політиками. Вони змогли об'єднати два майдани, при цьому не використовуючи ніяких гасел проти, вони об'єдналися за ідею, за те, щоб Україна була правовою державою. По-друге, вже тиждень вони подолали русифікацію України. Ми ніхто з вас не чули, щоб з Майдану говорили гасла російської мови, тільки української, з якого би куточку України не приїжджали діти. Вони показали нам зразок вихованості, тої, про яку ми мріяли. Вони не б'ються, не сваряться, не вживають поганих слів, не вживають алкоголю. Вони є хорошими християнами, бо вони простили нам, дорослих, наші гріхи, які ми робили на попередніх виборах. Вони попросили кольоровим політикам ті всі неправильні вибори, ті голосування, голоси за тих, кого ми не знаємо, проти всіх їх і всіх решта. Вони хочуть жити в європейській державі. І вони вже мають європейські цінності. Наше завдання – підтримувати їх. Наше завдання – молитися за них. Щоб на кожному Майдані, від малого міста до великого, а особливо в Києві, було багато ангелів-хоронителів. Наше з вами завдання – опам'ятатися. Взяти до рук дві книжки – Біблію і Кобзар. Бо вже не так далеко лишилися до березня. І коли буде 200 років річниця Кобзаря, ми знову маємо простиджені стояти біля пам'ятника і стидатися того, що знов пророчі слова Тараса Шевченка, і вони ще не збулися. Ми маємо прийти гордо, з піднятою головою до пам'ятника і сказати: «Тарасе, збулося! Ми вільні, ми демократична держава». Ми маємо також молитися, щоб Бог дав розум усім, від кого залежить доля нашої України. Слава молоді з Євромайдану! Слава Україні! Грузія! Змінився президент. Змінилося уряд їхній. Прем'єр-міністром Грузії став 31-річний
педагог. І Росія так само тиснула на Грузію, але Грузія не здалася. Вектор політики грузинської не змінився і молдавської. Чомусь у нас постійно все міняє. Я хочу закликати, я як депутат районної ради, помічник народного депутата, будемо дивитися на сесії, а що ж буде з нашою зарплатою наших бюджетників? На сьогоднішній день по балансу нашого бюджету для установ, організацій освіти, медицини не вистачає 5 мільйонів гривень. Ті 5 мільйонів гривень дотаційних мали віддати нам з уряду. Лютий місяць депутати районної ради закликали уряд переглянути бюджет і додати ці гроші. Народний депутат звернулося, а грошей нема. І педагогам будуть розказувати байки, що заробітну плату вам виплатять у лютому або в січню місяці. Але депутати районної ради на ті речі не підуть. Сьогодні казначейство прикручує всі кошти наверх, економія від енергоносіїв, всі видатки, всі роботи для того, щоб забезпечити заробітною платою. Що це таке є? Це хто зробив із заробітною платою? Євросоюз? Це треба просити в Євросоюзу гроші для виплати заробітних плат вчителям, медикам і іншим. І сьогодні прикро було читати газету «Народного слова», де Бойко Ярослав Володимирович звертається, що він такий, знаєте, це, а на сесію він то не ходить. Ми на бюджетній комісії ці питання Володимир Йосипович обов'язково всі заслухає. І покажемо, покажіть нам шлях, де дати кошти від цього, що треба робити. До Києва ніхто не хоче їхати. Тому, шановні, політика політикою, але нам треба ці листопад, грудень в єдності вижити і показати Януковичу, що ми цього варта. Тому закликаю всіх до порозуміння, не втрачайте надію і думаю, що все в нас це получить. Слава Україні! Закінчимо це невелике віче, тому що холодно, гімном України. Прошу!